новини АТР. Ви дивитеся «Заман». Підбиваємо підсумки 7 грудня. В студії Софія Бляєва. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Бюджетна ніч у Раді. Нардепи не розійдуться, допоки не ухвалять головний фінансовий документ України. Умеров і Чийгоз подають до суду на адміністрацію Путіна. Нова інтифада. Світ розкритикував заяву Трампа щодо визнання Єрусалима столицею Ізраїлю. Щойно у Верховній Раді народні депутати проголосували за підтримку кримсько-татарського мовлення в Україні. Відповідну поправку до проекту Держбюджету 2018 підтримали 244 народні обранці. Народні депутати подовжили мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення ще на рік до 1 січня 2019 року. Водночас взялися розглядати поправки до державного бюджету на наступний рік. Ще в день вони проголосували, що не підуть додому, поки не ухвалять бюджет в цілому. А на початку вечірнього засідання Ради депутати звільнили Єгора Соболєва. За зняття його з посади голови комітету з питань запобігання протидії корупції проголосували 256 народних обранців. У фракції блоку Петра Порошенка це кадрове рішення аргументували незадовільною роботою комітету. Натомість прихильники Єгора Соболєва його звільнення називають наступом на боротьбу з корупцією. Наразі ЗМІ повідомляють, що виконувачем обов'язків голови комітету стане його перший заступник, представник Народного фронту Юрій Савчук. Сам Єгор Соболєв у промові з парламентської трибуни розповів про свою діяльність як голови антикорупційного комітету, а також наперед прокоментував своє звільнення. На мене ніхто не скаржився. Я скажу більше, всі мої колеги по комітету в приватних розмовах кажуть: ти ж розумієш, ми не проти тебе, ти хороша людина, ну просто так. Заступники голови Меджлісу Ільмі Умеров і Ахтем Чийгоз у Відні зустрілися з 12 міністрами закордонних справ країн-членів ОБСЄ. Крім того, вони мали зустрітися з держсекретарем США Рексом Тіллерсоном. Лідери кримських татар планували обговорити ситуацію на окупованому півострові, звільнення політв'язнів і посилення тиску на Росію. Літак Чийгоза і Умерова вже сів у аеропорті Бориспіль. Вже згодом ми розкажемо деталі їхніх зустрічей у Відні. Я и говорил о некоторых механизмах, которые бы сильно бы ударили бы, принудили бы Россию, скажем так, остепениться, что мир должен быть консолидирован и наращивать санкции и персональные, и экономические, и вот в том числе вот эти международные мероприятия для поддержания имиджа власти, террористической власти, бандитской власти в России. Заступники голови Меджлісу Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз подадуть до суду на адміністрацію Путіна. Вони вимагають розсекретити укази про їх так зване помилування. Про це повідомив їхній адвокат Ніколай Полозов. Він пояснив, що після звільнення окупаційна влада не видала Умерову та Чийгозу жодних документів. Після того, як їх передали Туреччині, адвокати звернулись до адміністрації президента Російської Федерації з проханням пояснити, на якій підставі їх звільнили. Кремль відмовився пояснювати будь-що, мовляв, укази засекречені. Мы обращаемся в суд по месту нахождения администрации президента Российской Федерации. Я посмотрю, какой это районный суд, возможно, Тверской. В суде в порядке Кодекса административного судопроизводства мы потребуем от администрации предоставить нам копии этих указов, поскольку засекречивание указов в отношении граждан наносит ущерб их правам и свободам. В зависимости от исхода этого суда мы будем предпринимать дальнейшие действия. Если нам откажут, то мы будем обжаловать, последовательно пройдем все инстанции, обратимся в Европейский суд по правам человека. 3 з 6 фігурантам бахчисарайської справи Хізбут Тахрір продовжила арешт ще на 3 місяці. Мова йде про Мемета Белялова, Сейрана Салієва і Тимура Ібрагімова. Вони залишаться у СІЗО до 9 березня.
Мамета Білялова, Сейрана Салієва та Тімура Ібрагімова на засідання суду ведуть під конвой спецслужб. Підтримати кримських татар до будівлі суду прийшли близько сотні людей. Та до залу пустили лише родичів. Мумінє дружина Сейрана Салієва нині сама виховує 4 неповнолітніх дітей. Розповідає, не сподівалися, що окупаційні судді відпустять її чоловіка та радіє тому, що весь кримсько-татарський народ підтримує її та родини незаконно обвинувачених співвітчизників. Народ повернулся в сторону тех, кого оклеймили сегодня террористами, экстремистами, вымогателями. И это говорит о том, что народ в это не верит. Аллаха чок шукурле росум. Одне з головних питань, яким переймаються родини – це стан здоров'я їх рідних. Если еще немножко так же посидит, то здоровье будет не такое хорошее, как оно сейчас. Да, так он очень позитивный, да. Ну, мы будем бороться с этой несправедливостью, будем ждать мужа. Наши мужья не террористы, не экстремисты, никакие не преступники. И содержать их в тюрьме, в СИЗО, я считаю неприемлемым. Суд – это очередной абсурд, это очередной цирк, скажем так, с их стороны, со стороны властей, которые ведут эти судебные дела. На початку засідання Мемет Білялов, Сейран Салієв та Тімур Ібрагімов подякували тим, хто прийшов їх підтримати. Адвокати вимагали замінити тримання під вартою на домашній арешт. Однак слідчі категорично проти. Вважають, що підозрювані можуть знищити докази і сховатися на території України. Також під час засідання захисники просили у суду вивести їх підзахисних зі скляного акваріума, бо це принижує їх честь і гідність. А суддя порушує статтю 3 Європейської конвенції з прав людини. Однак клопотання суддя відхилив, натомість видалив із залу частину слухачів. Я заявил ходатайство, что содержать людей в клетке – это является унижающим их честь и достоинство. Судья сказал, что это не клетка, что это какое-то специальное помещение. И, видимо, решил отыграться на слушателях и сказал, что все неродственники, кто не является родственниками обвиняемых, вышли. Действия судьи, мы считаем, что это является грубейшим нарушением. И насколько я узнал, что тех людей, которых он выгнал, уже написали жалобы по этому поводу. Утримання в СІЗО адвокати розцінюють як тиск на обвинувачених з боку окупаційного слідства. Вважають, активістів переслідують за релігійною ознакою. Такой способ давления на тех, кто не согласен с обвинением и не согласен с тем произволом, который, в принципе, чинится изо дня в день по такой категории дел. Суд тривав близько години, і у підсумку кримським татарам продовжили срок утримання в СІЗО до 9 березня наступного року. 2 дні тому таке ж рішення було прийнято і щодо Марлена Асанова, Ернеста Аметова та Сервера Закіряєва. У їх будинках 11 жовтня ФСБ провели обшук. Асанова звинуватили у створенні осередку організації Хізбут Тахрір. Йому загрожує до 15 років до довічного, а іншим від 15 до 20 років за участь. Ельвіна Цидбулаєва, Наталя Смолярчук, Крим, Заман, АТР. Росія залишиться під санкціями, поки не поверне Україні Крим і не виведе власні сили з Донбасу. Про це заявив державний секретар США Рекс Тіллерсон. Він нині перебуває у Відні, де бере участь у засіданні Ради міністрів ОБСЄ. Він вже зустрівся з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Обидва обговорили ситуацію в Україні, присутність НАТО біля російських кордонів та медійні скандали в двох країнах. Росія озброює, керує, тренує та воює на боці антиурядових військ. Ми закликаємо Росію покласти край цим безчинствам, залякуванню і атакам на спеціальну моніторингову місію ОБСЄ. Нова інтифада. Хамас закликав палестинців до повстання. З п'ятниці лідер руху обіцяє початок опору Ізраїлю. До цього призвело визнання президентом Сполучених Штатів Єрусалима столицею Ізраїлю. Дональд Трамп наказав перенести посольство США із Тель-Авіва до Єрусалима. Прапори США та Ізраїлю на стінах старого міста. Світлове шоу з'явилось на одній з тисячолітніх веж за кілька хвилин після визнання Дональдом Трампом Єрусалима столицею Ізраїлю. Це викликало гнів палестинців.
8 грудня стане днем гніву, початком руху інтифади, яка приведе до звільнення Єрусалима та Західного берега. Вони будуть так само звільнені, як і Газа. У секторі Газа та на західному березі ріки Йордан на вулиці вийшли тисячі людей. Вони влаштували стихійні протести зі спаленням прапорів Ізраїлю та США. На знак протесту у Вифлеємі біля церкви Різдва вимкнули ілюмінацію. Святково прикрашена ялинка тепер стоїть у темряві. В адміністрації Вифлеєму сьогодні вирішили вимкнути ліхтарі на різдвяній ялинці і святкову ілюмінацію по всьому місту після промови Трампа щодо визнання Єрусалима столицею Ізраїлю. Сьогодні ми вимагаємо від палестинської адміністрації і президента Махмуда Аббаса припинити будь-які відносини з Ізраїлем. Зранку на західному березі не працюють крамниці та школи. Це тихий протест палестинців. А це гучний протест в Рамалі. Упродовж дня десятки сутичок палестинців з ізраїльською армією. Втім, рішення американського президента не стало сюрпризом. Дональд Трамп анонсував своє рішення і перед підписанням наказу про визнання столицею Ізраїлю міста Єрусалим він провів телефонні перемовини з усіма лідерами регіону. Єрусалим сьогодні місце, де юдеї моляться біля стіни плачу, де християни здійснюють прощу на Голгофу, де мусульмани збираються в мечеті Аль-Акса. Всі ці роки президенти США відкладали офіційне визнання Єрусалиму столицею Ізраїлю. Але ми всі знаємо, що столицею Ізраїлю насправді є саме це місто. Конгрес США визнав Єрусалим столицею Ізраїлю ще в 1995 році. Однак 4 американських президенти не підписували цей законопроект, посилаючись на можливе загострення конфлікту. Трамп все ж таки документ ухвалив. Втім, він сподівається, мирному процесові на Близькому Сході його рішення не завадить. Щоправда, іншої думки більшість лідерів регіону. Ухвала такого рішення – це створення в регіоні безкінечного кільця вогню. Ей, Трамп, що ти робиш? Який сенс твоїх дій? Політичні лідери існують для того, аби підтримувати мир. Нині ж заяви пана Трампа схожі на роботу блендера. Всі зусилля перетворюють на порох, створюють одні проблеми і не приносять мир. Вести більш виважену політику закликають Білий дім європейські лідери, а Папа Римський закликав поважати статус-кво священного міста. Єрусалим – справжнє яблуко розбрату для багатьох націй. Ізраїль вважає це місто своєю столицею, але палестинці вірять, Східний Єрусалим стане центром їхньої майбутньої держави. Таким чином, США стали першою країною, яка визнала Єрусалим столицею Ізраїлю з моменту заснування цієї держави у 1948 році. Людмила Іванова, Заман, АТР. Духовне управління мусульман України «Умма» висловило занепокоєння через перенесення посольства Сполучених Штатів Америки в Ізраїлі з Тель-Авіва до Єрусалима. Там вважають, що це рішення спровокує відновлення конфлікту на палестинській землі, загострить і без того непросте становище на Близькому Сході. Боротьба за виживання корінного народу Криму. Англомовний фільм з такою назвою презентували у Києві. Це документальна стрічка Кримсько-татарського ресурсного центру про боротьбу кримсько-татарського народу за свої права. На прем'єрі фільму знаходиться наша знімальна група, і вже згодом ми розповімо вам докладніше про це. Міжнародна наукова конференція «Сторіччя Курултаю. Минуле, сьогодення, майбутнє» відбулася у Києві. Захід організував Меджліс кримсько-татарського народу за підтримки наукового центру «Кримські студії». Розглядали історичні, політико-правові аспекти історії Криму. У заході взяли участь кримські татари не тільки з України, але й з усього світу. Чем больше говорится на таком высоком уровне, тем мировая общественность имеет больше информации. И когда мировая общественность видит, что в Украине крымско-татарский народ признается и проводит свои мероприятия на самом высоком уровне, это транслируется в мир, это формируется какая-то опиния, да, в мире. И поэтому это очень важно.
українці в основній своїй масі відкрили кримських татар для себе 3-4 роки тому, коли сталася окупація, анексія. І це не я не обвинувачую в цьому самих українців. Це помилки політиків. З іншого боку, нам треба протистояти намаганням Росії, Кремля нав'язати і росіянам, і всьому світові, в тому числі українцям, такий наратив, таке стереотипне сприйняття кримських татар як якогось малого вимираючого етносу, чи субетносу, чи фольклорної групи якоїсь, яка не має права зазіхати на Крим як на власну батьківщину. Перше кримсько-татарське радіо зазвучить на всій території Криму. Нацрада з питань телерадіомовлення одноголосно ухвалила рішення про видачу супутникової ліцензії для радіостанції «Майдан ФМ». Відтепер усі мешканці півострова зможуть слухати улюблену радіохвилю. Я хочу подякувати Нацраду за те, що вони ухвалили таке важливе рішення для усіх кримських татар, надали нам спутник, можливість транслюватися усьому Криму завдяки спутнику Астра-4. І зараз нас мають змогу чути у всіх куточках Криму по тарілці, у кого є спутник, через телебачення. Будьте з нами. Перше кримсько-татарське радіо «Майдан». Доступне житло за півціни. В Україні діє програма фонду «Держмолодьжитло», якою відтепер можуть скористатися переселенці та ветерани АТО. Вони мають можливість заплатити тільки половину вартості житла. Іншу профінансує держава. Ольга – юрист в громадській організації «Кримсос». До неї звертаються переселенці, щоб дізнатися, які документи потрібні для того, щоб стати у чергу на пільгове житло. Ми робимо такі зустрічі, щоб розуміти, коли саме які документи необхідно надати, який термін їх дії, щоб добре пояснювати людям. У програмі можуть брати участь переселенці з Криму та Донбасу, учасники АТО або ті родини, які потребують поліпшення житлових умов. Документи, які потрібні для участі у програмі – це оригінали та копії документів, що посвідчують особу, довідка переселенця або учасника АТО, довідка про доходи за останні півроку, витяг з державного реєстру про відсутність житла. Вона повинна готуватись за добу до подання документів. Щоб отримати відповіді з перших вуст, вони зустрілись з керівництвом фонду «Держмолодьжитло». Керівник фонду Сергій Комнатний розповідає, заявки на участь у програмі «Доступне житло» почали збирати з минулого тижня. До кінця місяця вже почнуть укладати договори з забудовником. Понад 500 учасників програми, потенційних учасників, вже подали повні пакети документів. До кінця року ми очікуємо ще біля 2000 пакетів документів буде подано до регіональних управлінь. На поточний рік у нас передбачено 30 мільйонів гривень в державному бюджеті. Це надзвичайно мало, і їх вистачить всього на 100 сімей. На наступний рік фонд повинен отримати втричі більше грошей – 100 мільйонів гривень. Охочі отримати житло мають сплатити половину вартості одразу після укладання договору. Це і є основною перепоною для багатьох родин. Ті люди, які мали кошти, вони вже купили житло. І є та частина людей, у яких цих коштів немає і їх не буде, і вони не зможуть прийняти участь. А це вже наступне питання про те, що необхідно ще думати і про соціальне житло, і про тимчасове. Учасники проєкту сподіваються, що програму буде продовжено, а фінансування з бюджету на неї тільки збільшуватиметься. Маргарита Потапова, Данило Карп, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заману» о 20-й з Шевкетом Наматулаєвим. Залишайтеся з АТР.